Доброго дня. Ми сьогодні хочемо подякувати за те, що отримали чергову партію від благодійного фонду «Прайм» і відповідно корпорація «Мостик», а також Полтавської асоціації бізнесу за ту допомогу, яку вони надають нам для інфекційних відділень, для лікарень, ті засоби захисту для лікарів, для медичного персоналу. Вони є дуже актуальними і дуже значущими у відповідно боротьби з поширенням коронавірусу. Значить, наразі ми отримали більше 13 тисяч респіраторів, більше 3 тисяч костюмів біозахисту, значить, і інші засоби захисту. Значить, зокрема, Полтавська асоціація бізнесу передала більше 2 тисяч костюмів біозахисту так само. Все це буде направлено до інфекційних відділень, до лікарень. Наразі хочу запевнити про те, що всім необхідним, особливо засобами індивідуального захисту, вони забезпечені. Це лише посилить цей напрям для нас. Тобто це для нас дуже важливо.